закінчив я університет в 2020 році. І найприємніші враження, і я завжди з посмішкою згадую студентські роки, тому я побажаю моїм молодим колегам наснаги, успіхів і терпіння. Улюблені вчителі, мабуть, бували на кожній кафедрі, але, на жаль, частини з них вже немає з нами. Із нині живучих, і хотілося б відзначити Сергія Петровича, Пошолок його фамілія, це викладач на кафедрі біології. Дуже-дуже приємні заняття і завжди з посмішкою згадується.